А, Дзідзьо, перебачаюся. Слухайте, Дзідзьо, вау, це ж краще. Адрес ЮБК, підсухи підкачали, очки від сонця взяли, на пляжі зразу видно крутого чувака. Сипора ми на сонці, ми зайчики пускаєм, жуємо еротично вчорашню пахлаву. І в темних окулярах подруг собі шукаєм, я після пахлави їх інтелектом розірву. Оу я, оу я, я, м'яв та женщини і я, да си зуба Ченгізган, чорне море, океан. Оу я, оу я, я, м'яв та женщини і я, да си зуба Ченгізган, чорне море, океан. Конкретно напрягаєм, коли проходить збоку достойний контингент. І в кожній з них, звісно, креветки приблагаєм, креветки на солені і півка цілий пакет. Ми по коліна в морі лапаємо медузи, широко від захоплення повідкривали рот. Дівчата романтично за нами наблюдають і дуже інтенсивно вдихають з моря йод. Женщини і я, да си зуба Ченгізган, чорне море, океан. Оу я, оу я, я, Ялта, женщини і я, да си зуба Ченгізган, чорне море, океан. Ялта, я, я, Ялта, Ялта, я, я, Ялта, я, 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 Ялта, я, я, Ялта, Ялта, я, я, Ялта. Доброго ранку! Я тебе кохам, I love you. Я тебя кохаю. Я тебя люблю. Чує! Коли кажуть такі речі, не сміються. Треба бути більш серйозним. Чого? Це ж зізнання у коханні. По-перше, дуже, дуже добре, коли ти зранку можеш прокинутися і зіграти для своєї коханої якусь таку любовну пісню. Ви розумієте? А ще дуже добре, коли ти співаєш пісню, яка тобі дуже подобається. А ще краще, коли автори цієї пісні присутні сьогодні в нашій студії. Зустрічайте гурт! Дідзьо! Заходьте! Ми дивимося інформацію, якщо ви не ставите, то буде ситуація. Я тебя люблю. Чуєш? Сідайте. I love you. I love you. Доброго ранку. Гутен Морген. Надежда. Надежда. Приємно. Чия Надежда? Наша. І на що? А буває таке, що так ідеш по вулиці, там дивишся, молодь так на лавах сидить, там щось грає, там вже ваші пісні, так приходиш. Це постійно. Постійно. Це постійно. Але буває, що приходиш, а думаєш, тут ведучі співають так. А от такого. Це перший раз. Презентація. Слухайте, ну нарешті дочекалися, так? От давай, покажи всім. Це є перший офіційний ліцензійний диск. Мега популярний альбом «Ха-ха-ха» групи Дзідзьо. Всі наші круті пісні і 4 кліпи. І до Пасхи ми маємо його продати 50 тисяч штук. І після Пасхи ми робимо... Та не хвилюйтеся, ще треба буде доштамповувати, знаєш? Я розумію, але до Пасхи ми хочемо організувати Львів Арена, величезний концерт, 45 тисяч людей. А що, а з кого ви так вирішили поржати? Ха-ха-ха, оце. Це з кого так? Ні, ну пісенька є така. Пісенька є. Ми сміємося над собою, відповідає гурт Дзідзьо у всіх глянцевих журналах. Смійтеся ліпше самі над собою. Щоб, коли вже над вами сміються, о, це вже ситуація. Вже паніка. Паніка. І що, там може, там будуть «Кадилак», оці улюблені пісні, «Ялта», все. «Ялта», «Кадилак», «Сама-сама». Клас. Я тебе кохам, я тебе кохам, є тут на диску. Люди будуть. Ще й в концертному варіанті, в лайфі. А що, може, там і кліп ще буде на диску? І кліп.
є? Ну так слухай. А що ви тільки один? А, два принесли. Люди, щоб ви розуміли, вам презенти маємо. Компакт-диск зараз можна і не купляти, бо це можна в інтернеті стягувати все. Але ви розумієте, нам це дуже потрібно. Фанати групи Дзідзю, а у вас вже дуже багато, ВКонтакті у вас вже є 124 тисячі. І ми кожен день у вас більше і більше. Нам потрібно до Пасхи продати 50 тисяч. До Пасхи, давай. До речі, 205-44-88 наш студійний номер. Поки вони ще тут в студії, у вас є можливість зателефонувати. І, можливо, мені вдасться забрати у Вадима один з альбомів і подарувати вам за цікаве запитання Дзідзю. А другий альбом хай Надежда. Надя комусь подарує. Добре. Да. Якби я не знав, що у мене у гримерці вже від Лесика лежить такий самий альбом, то я тут побував би собі натовп за цей альбом. Розумієте, як я кохаю групу Дзідзю? А, слухайте, кажуть, що у вас нова пісня «Ая-ая». Да, можна про неї? «Ая-ая». Це пісня про гарну, красиву дівчину Надю, в якої був дуже злий малий пес. Старий. Якого були дуже гострі зуби. Ну, і коли їздив на дискотеку на ровері, то він мене кусав. Та ладно. Часи минули, і я тепер біля Надежди. Так, Надежда? Такими очима великими. Так. Слухай, але неприємний осад залишився, і ви вирішили написати про нього пісню, так? У нас є телефонний дзвоник, вже глядачі хочуть про вас більше дізнатися. Алло, доброго ранку. Алло. Алло. Алло, доброго ранку. Гутен Морген. Добрий ранок. Дуже раді бачити Дзідзю в ефірі. Таке питаннячко є. Чи часто ви бриєтесь взагалі? А, чи я брився? Ні, я більше голюся. Мене кажуть, голитися, а не бритися. Ні, ну, а що вам не подобається моя борода? Дуже подобається. Мені просто цікаво, як ви підтримуєте її в такій формі. І ще питаннячко, звідки ви родом? Я родом з Новояворівська, а форму підтримую. Знаєте, є такі штучки, щоб пекти такі вафельні тортики. А то я собі прикладаю на 5 хвилин і така праскую. Так, і виходить така ситуація. Я так розумію, ваше наступне питання. А чи є у вас де переночувати у Києві? Дзідзю, до вас питання є? Дівчина питається. А, то з Києва? А звідки дзвінок? Просто це яка хата? З Києва! О, то нам потрібно одну кімнату знімати. Ви пустите нас до себе додому? Звичайно, пустимо. А в холодильнику що у вас зараз є? От я відкриваю ваш холодильник, що там зараз стоїть? Дуже смачний борщ є там. Борщ! Лесик, як тобі борщу? Поїхали, хлопці. А ви їдете до вас зараз до хати? Стійте, потім поїдете. Залиште, будь ласка, свій телефон та домовитись після ефіру. Слухайте, давайте. Можна ще одне проханечко? Так. У мене сьогодні сестри 30 років, я хочу, щоб ви її привітали на всю Україну. 10 років? 30. А, 30 років. Люб Інну Володимирівну. Інночка, ми вітаємо тебе з днем народження, бажаємо тобі всього найкращого. Саме основне, не тримай в собі, бо буде живіт боліти. Смійся, ха-ха-ха. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Inna. Happy birthday to you. Слухай, тому ж так само, як коли 20-го був день народження. Да, а ти що, моя Леверди, знову? Happy birthday? Я все знаю. Робота в мене інтернет, така. У легендарного Дзідзю 3 дні тому був день народження, так що країна зараз може співати таку Алеверди. А, і зараз я навіть чую, як всі встали з нас. Ліжка. Хвиля пішла така. Так, чи відчуваєш, так? Та, а ми тим часом не будемо їм заважати і заспіваємо свою пісню. Тобто нову пісню. Ми представимо сьогодні на каналі М1. А встань, покажися. Ну, покрутися. Так. Ну, чекай. Гарнуйня. А тепер я буду співати. Натхнення прийшло. Вадик, Гуля. Ти мала жовте волосся і очі голубі, і дуже довгі ноги від неба до землі. Завжди на дискотечі, прикольна і крута. Ти на руках носила старого злого пса. Раз, два, три! А я боявся пса.
він мав гострі зуби, зуби, зуби. Якби не пес, я би тебе по чому надяв губи, губи, губи. Ай-я-я, боявся пса, бо він мав гострі зуби, зуби, зуби. Якби не пес, я би тебе по чому надяв губи, губи, губи. Коли ми танцювали, на мене пес гарчав, дивився я на тебе і сам собі казав, нема ніде на світі такої, як вона. Ми мали бути разом, якби не було пса. Ай-я-я, боявся пса, бо він мав гострі зуби, зуби, зуби. Якби не пес, я би тебе по чому надяв губи, губи, губи. Ай-я-я-я, а я боявся пса, боявся пса, бо він мав гострі зуби, зуби, зуби. Якби не пес, якби не пес, я би тебе, я би тебе по чому надяв губи, губи, губи. Я тебе кохам, I love you, я тебе кохаю, я тебе люблю, чуєш? Я тебе кохам, I love you, oh-oh-oh. Я тебе кохам, I love you, я тебе кохаю, я тебе люблю, чуєш? Я тебе кохам, I love you. Всі разом? I love you. Дітя! Браво! Бравісімо! Слухай, а що ти взяв оце мотіруєш? От мені цікаво. Я завжди... Подивись, скільки висить. Ні, треба було... Треба то... Я завжди колись мріяв мати такий свет. Ага, і знайшов, що найкраще. Слухайте, одразу запитання. Сьогодні ми говоримо про шопоголіків, шопоголізм. Ви, до речі, де купляєте речі? Про алкоголіків? Ні! Напевно, до Наді, до той. Так? Я знаю тільки одне на ту тему. Я знаю, що таке є Максимілян Штрасу. Для всіх глядачів, Надя – це муза гурту «Дідзю». Так, так, так. Надя, відповідай, що ти знаєш про шопоголізм? Я знаю все. Що я знаю про шопоголізм? Це те, що треба гарно, красиво вдягатись. Головне, щоб людина мала смак, мала змогу обирати красиві речі і мала змогу це собі дозволити. Це як Дзідзю, він знає ці самі найвідоміші вулиці всі в світі, ці бутікові, бутікові. Ага, все ж таки у бутиках. А давайте тепер для нас, для всієї країни розкажуть, де можна придбати такі спортивні костюми, тому що в мене аж слини. Отак от він тобі і сказав, слухай. Це ж ексклюзив. Це брендовані костюми, бачите, там Дзідзю і спереду, і ззаді, і на ногах. А подивіться, де мені квітка попав? Де? Але з каткові нема квітки, до мене тільки є. У нас є телефонний дзвоник. Алло, доброго ранку. Алло. Доброго ранку. Гутен морген. Гутен морген. Доброго дня. І вам так само. Доброго дня, харизматичний Вадим. Це вас вітає Юлія Розквіт. Ми з вами. Ми були у вас колись недавно на телеефірі, теж гурт Романьяна. Я заочно знайома з гуртом Дзідзю. Від Наталі Романівни Коваль. Вітанечко вам. Дякую, дякую. І хочу задати питанечко, що ж у вас там під бородою все-таки? Що під бородою? Слухай, люди не сплять, бо твоя борода тут. Щетина під бородою. Ну, не дає нам жити, ні спати, хочеться знати. То коли я буду замучений, то Лесик візьме в М1 дуже великі гроші, заведе до хати, коли я сплю, і покаже, який я голий. Ну що ж, приїжджайте до нас. Я поняв, що ви позвонили, ви хотіли подивитися на мене, який я голий. Чуєте? Приїжджайте до нас на котлетки в Київ. Яка вулиця яка? Яка вулиця? Вулиця Олійника. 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 Це Вадима Олійника, знаєте, який з гурту той? Дантеса. Спочатку заїжджаєте на Дантеса, а потім повертаєте, там вулиця Олійника. А ви хочете нас диск? Хочете нас чи ні? Да, ми хочемо диска, хочемо. 30 гривень. Приїду, привезу. Це дорого для вас? Я в Новояворівськ приїду, приберу прямо.
О, дуже дякую. Все, я тоді відставляю вам диск особисто. І вже рахую, що вже менше на один треба продати. Добре, добре, добре. Ну, я урискую. Добре, так, дивіться, на день сьогоднішній у нас є альбом. Що далі? Далі величезний концерт, якого вже не було 100 років. Так. Я думаю, що ще повторити дуже важко буде. В Києві? Знімати... Ні, Арена Львів. 45. Стадіоні. Вадимчик, ти приїдеш, ти не переживай. Ні, я думаю, що М1 має взагалі щось на ту тему, ми будемо до нього підходити, щось говорити дуже серйозніше, тому що ми хочемо, щоб знімати, як воно все відбувалося, тобто цю історію. Альона, якщо можна, відрядіть мене там, я поснімаю з задоволенням, добре? Все, я приїду. Тобто ми хочемо знімати фільм, як це все відбувалося, так, бо це ж складно організувати, ми хочемо заказати з Англії і звук, і сцену, і світло. Щоб то... Тобто ми робимо все для своїх фанатів. У нас найбільша фан-група в Україні. Це правда. Ще одне. У нас відбулося зараз 100 концертів за 3 місяці, і ми знаємо, і вони всі від нас вимагають. Тобто, а щось таке гарне, грандіозне зробити, ми придумали. Випустили компакт-диск і підсумок 50 тисяч є для того, що, ну, для чого ми там робимо. Що нам вручили золотий диск, і концерт – це підсумок золотий диск. Ще вони показали брендовані тут всілякі штучки. Ви не пам'ятаєте? Календарі, чуйте, навіть ручки є, Львів-арена. Все. А слухайте, а у Києві щось намічається чи ні? А зараз дуже багато корпоративів. Розумієте, Лесик понабирав багато корпоративів в калуші, в шклі. І як ми можемо попасти в Київ? А він же завдатки проїв, і ще в мене гроші позичив. Виявляється, ні він, ні я не маю грошей тепер. Слухайте, я просто хочу поділитися своїми враженнями, коли я був на вашому концерті у Києві, коли ви презентували свій кліп, та, чесно кажучи, я не пам'ятаю такого концерту, хоча ні, на Кобзоні щось ти там намагався приїхати. А більш ніколи це зізі мене змусили піднятися, щось там якось там покричати навіть. Слухайте, дійсно, я всім рекомендую, якщо буде концерт Дідзьо, сходіть. Який би не був поганий настрій, він у вас поліпшиться. Я це вам зупиняю в цьому. Дивіться, отакі календарики, отакі альбоми, все це є, це вже можна купувати, отакі костюми зараз хлопці залишать у нас і підуть. Водочка така, не чому, як то кажуть, да. А розмір. А на зараз є на офіційному сайті Дідзьо Шоп, слідкуйте, там все появляється. Все, хлопці, ми все зробили для того, щоб ви були багатими. Дякую. І для того, щоб нас оштрафували з Вікою сьогодні після ефіру. Я потікався? Ну, а тепер хочеться, щоб ви зі своїм позитивом звернулися до наших глядачів і щось таке сказали, щоб ніхто вже там в ліжку не залишився. Коштако, я мегапопулярний Дідзьо, Лесик, Надєжда, Юлік, Віка, Вадим. Каже тако, Україна, вставайте, бо як ви не встанете, я вас скину в ріку, і буде ситуація. І запам'ятайте, ніколи в житті не будьте сумними, не тримайте в собі, викидайте то все з себе, смійтеся, бо як будете тримати в собі, вас будуть боліти животи. Вам то треба? Ото як вчора, ми з Лесиком приїхали в Київ і з'їли білі сосиски. А це ж не Мюнхен. А ті сосиски, виявляється, вроді зробили з того, з мелених копит і ріг. Животи боліли так, що єлки-палки.